Сьогодні відбувся традиційний марш націоналістів до дня народження Степана Бандери. У столиці кілька сотень учасників запалили смолоскипи і пройшлися центром до Майдану Незалежності. Подібні акції також відбулися у багатьох регіонах країни. Детальніше розкажуть наші кореспонденти. Сотні смолоскипів запалили в центрі столиці о 6-й вечора. Активісти зібралися поблизу парку Шевченка і вирушили до Європейської площі. Так українські націоналісти відзначили 110-ту річницю з дня народження Степана Бандери. Ми сьогодні вшановуємо уродини великого українця, провідника українців Степана Бандери. Сьогодні 110-та річниця з дня його народження. Ну, для нас це є вагома дата, людина, великий українець, людина, яка подарувала цілу назву українцям, бандерівці. Це символізує постать Степана Бандери, людину, яка є символом боротьби за незалежність України в 20 столітті. Це герой України, це людина, яка наближала незалежність. І сьогодні в незалежній Україні ми вшановуємо Степана Бандеру, як і інших героїв минулого. Для багатьох націоналістів його ім'я стало символом боротьби за незалежність України, наголошують свободівці. Цьогоріч хода пройшла під гаслом «За славу героїв, за майбутнє дітей». Колону супроводжували кілька сотень правоохоронців. Все пройшло мирно. Сутичок між ними та активістами не було. Молитвою та хвилиною мовчання вшанували пам'ять Степана Бандери у Львові. Декілька сотень львів'ян та жителів області сьогодні зібралися біля пам'ятника українському націоналісту на площі Кропивницького. Вечір розпочали традиційно. Степан Бандера – це символ України. Це символ визвольного національного руху. Ми повинні гордитися цим, бо це для нас світло майбутнє. Запалили смолоскипи у перший день Нового року і в Рівному. Марш уже став традицією. Дев'ятий рік поспіль акцію проводять місцеві націоналістичні організації. Степан Бандера взагалі для українських націоналістів є символом вже своєрідним, так як і Тарас Шевченко та інші провідники української нації. Взагалі Бандера з іспанської перекладається як прапор. Факели замайоріли і у Дніпрі. На честь 110-ї річниці від дня народження Степана Бандери близько 300 активістів пройшли маршем головними проспектами міста. Щоб дніпряні знали, що бандерівці є в Дніпрі, є українські патріоти і націоналісти, які знаходяться в форпості Східної України. Завершилася хода біля пам'ятника Шевченку. Учасники хвилиною мовчання вшанували загиблих у боротьбі за вільну Україну. Ірина Розова, Наталя Шумакова, Володимир Дєдов. Подробиці телеканал «Інтер».